Нідерланди надішлють в Україну винищувачі f 16 після навчання пілотів. Разом із Данією ця країна очолює коаліцію з підготовки українських льотчиків. Про це повідомляють Bloomberg. Останніми тижнями уряд Нідерландів ініціював переговори з офіційними особами США з метою тиску на адміністрацію президента Джо Байдена. В результаті минулого тижня Байден оголосив, що США підтримують зусилля щодо навчання українських пілотів. Уряд Нідерландів вже вивчає та обговорює зі своїми союзниками можливі плани передачі, незважаючи на готовність уряду Нідерландів зробити це якнайшвидше. Підготовка пілотів, планування розгортання та логістика можуть зайняти багато місяців. Нині Нідерланди мають на озброєнні 42 винищувачі F-16. 24 з яких нині використовується голландською армією і не можуть бути відправлені в Україну до середини 2024 року.